Кличко передав бійцям 3-ї штурмової 1000 дронів від громади столиці. До бійців 3-ї окремої штурмової бригади сухопутних військ вирушили FPV-дрони у рамках допомоги міста ЗСУ. Загальна вартість безпілотних літальних апаратів – 33,5 мільйони гривень, повідомив мер Києва Віталій Кличко. Раніше Київ придбав для бійців 3-ї штурмової 20 новеньких пікапів. Від початку цього року Київ спрямував на оснащення 3-ї бригади 110 мільйонів гривень. А загалом з 2023 року майже 600 мільйонів, зазначив мер столиці.